В Ужгороді оселився ручний лелека. Птах на ім'я Василь літає містом, зовсім не боїться людей і охоче позує перед камерами. Тож містяни залюбки роблять селфі з лелекою. Наші журналісти розшукали птаха і тепер теж мають такі знімки. Це лелека Василь. Сьогодні ми знайшли його на парковці біля супермаркету. Сюди він прилітає здебільшого в обідню пору. Працівники магазину птаха не проганяють. Навпаки, підгодовують смачною рибкою. Він ручний. Я до нього от підхожу. Да. Вася, йди сюди, дорогий. Він кусається малось. Ну, любить на кришах сидіти. Він так розмовляє. Василь зовсім не боїться людей, полюбляє грітися на капотах машин, які паркуються на стоянці. Ужгородці тепер на випередки викладають в інтернеті селфі з птахом. Сергій сюди приїхав спеціально, аби сфотографувати свого сина Гліба з лелекою. Це символ щастя, символ удачі, і вони на удачу прилітають. Птах такий, от людяний, любить людей, не тікає від них. Лелеку Василем нарікли ужгородські юнати. До обласного натуралістичного центру його принесли торік. На території закладу облаштували гніздо для ночівлі, та протягом дня він вільно літає по всьому місту. Птахові приблизно 2 роки. До нас його привезли із села Ставного Великоберезнянського району. Перезвонили, сказали, чи можна привезти лелеку, який не відлетів. Ми залюбки прийняли, відімо, не було зграйки, до якої він приєднався і полетів. Якщо він уже один раз не полетів. У центрі вірять, що колись лелека таки знайде собі пару і матиме власну родину, з якої відлетить зимувати до теплих країв. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Ужгород.